планах ворога є декілька сценаріїв. Перше, це що сталося. Наприклад, ми нанесли якийсь дуже потужний удар, і вони зворотно наносять удари по нашим містам, селам. Планують помсти, тому що Путін, я знаю особисто, він мстива людина. Йому доповідають, що там десь провал великий. Він дає команду, ну давайте нанесемо удар просто по цивільному населенню. Але сьогодні вони обмежено це будуть проводити, тому що ресурси бережуть. І друга складова, коли ми розпочнемо більш потужні наступальні операції, це вже буде привід для застосування всіх сил і всіх резервів. І третя, це знакові події. Вони зараз готують провокації, ось, що ми десь там якийсь рак провели під час параду. І це буде привід для нанесення ударів. Вони люблять шукати приводи. Не символи, як ми там думаємо, якесь свято або ще якесь там дата, а те, що вони самі спровокують, а після того вже проводять такі провокаційні удари, особливо по мирному населенню.